У Швейцарії внаслідок повені в підвалі власного будинку загинула жінка та її дочка. Вулиці на повноводні річки перетворили сильні дощі. Затоплено сотні будівель. Найбільше від негоди постраждали Цюріх, Люцерн та столиця Берн. Проводяться рятувальні операції. Зливи в Швейцарії почалися напередодні. До того жителі потерпали від спеки в понад 30 градусів.